Місяць без газу. У Дніпрі мешканцям п'ятого будинку на Херсонській у липні відключили блакитне паливо, коли демонтували аварійний під'їзд. Роботи завершили, втім, газопостачання у домівки не повернули. Люди звертаються до Дніпрогазу, телефонують на гарячу лінію міськради та профільних департаментів, проте результату жодного. Чому мешканці майже сотні квартир змушені вчитися жити без блакитного палива? Далі в сюжеті. У Анастасії двоє малих дітей. Каже, їх постійно треба мити. А у її квартирі воду гріла газова колонка. Тепер же газу немає. Відтак доводиться воду гріти на електроплитці. На ній же і готувати. Сім'я велика, двоє дітей. Зараз болить дідусь вдома. Муж на роботі, ну, треба готувати. Часов по 6, по 7, тільки на кухні. Так само на електропічках готують інші мешканці цього будинку. Відтак побоюються за електропроводку. Также греется вода вот бойлером, получается, и идет большая нагрузка на эти все сети. И мы боимся, что даже оно все просто-напросто может сгореть. Вот, и тогда останемся еще и без света, не только без газа. На чиновників та газовиків люди вже й не сподіваються, говорить Катерина Білоус. Обіцяють підключити, але ніяких результатів. В Бергазі нам сказали, що Комункост заявку дав. Ну, ждіть у черзі. Газ на Херсонській 5 з'явиться тоді, коли фахівців Дніпрогазу пустять у кожну квартиру, аби вони перевірили систему газопостачання. Та коли укладуть усі необхідні акти та договори, аби з'ясувати, де чиї комунікації. Подбати про це має управитель будинку. Така офіційна відповідь Дніпрогазу. Проте залишати людей без блакитного палива більш ніж на 3 дні незаконно, стверджує дніпровський адвокат Станіслав Ліфлянчик. Ба більше, ходити за постачальником послуг, аби привести до ладу документи, мешканці не повинні. Говорити про те, що ми там повинні щось газовій службі, вони права, в принципі, не мають, оснований під цим теж нету. Что касается того, что они должны пройти по всем квартирам и только после этого включить поставку газа. Опять-таки, есть технологии предусмотренные, есть инструкции, и это совершенно не является обязательной нормой. Есть приборчик, который устанавливает наличие утечки, даже не заходя в квартиру. Відтак, адвокат радить людям усім разом звертатися до міністерства, яке надавало ліцензію газопостачальнику, скаржитися правоохоронцям та писати до прокуратури, а в подальшому міняти газову компанію. Галина Ізмайлова, Роман Вашинов, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий».